3700 резервістів з області проходитимуть навчальні збори в Гончарівському. У Прилуках в трьох школах планують закрити 10 класи. У Михайло-Коцюбинському відкрили нове футбольне поле із штучним покриттям. Підсумковий випуск новин просто зараз. В прямому ефірі вітаю вас. У Чернігові пасажирський автобус врізався в електроопору. 8 травмованих. ДТП сталося близько 17:40. Автобус номер 46 прямував в напрямку мікрорайону Бобровиця. Як повідомив Суспільному пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко, аварія сталася через те, що один із пасажирів почав бити водія. Його не влаштувала відмова водія висадити його не на зупинці. Травмовані звернулися до лікарні, у них розбиті обличчя та забої голови. Зараз поліція розшукує пасажира, якого підозрюють у побитті водія. Він хотів, щоб я зупинив тут, я не зупинив. Він мене вдарив. Я втратив сознання в кошту. Учасник бойових дій. Під час руху автобуса один з пасажирів розпочав конфлікт через те, що водій відмовився зупиняти автобус у тому місці, де хотілося, щоб він зупинився саме пасажиром. Водій відповів, що він зупиниться лише на зупинці громадського транспорту, через що пасажир обурився і почав бити водія. Водій не впорався з кермуванням і здійснив наїзд на електроопору, в результаті чого в автобусі є постраждалі пасажири. За, знову ж таки, тією інформацією, що є на даний час, за медичною допомогою звернулося 8 людей. Перша тисяча резервістів сьогодні відправилась на навчально-експериментальні збори до Гончарівського. Так, Чернігівський військкомат формує першу в Україні бригаду територіальної оборони. Загалом на збори призвали понад 3700 чоловіків з Чернігівщини. Що чекає на резервістів та в яких умовах вони мешкатимуть, бачила Дар'я Янушкевич. О пів на дев'яту ранку резервісти прийшли до Чернігівського військкомату. Хто вже у формі, а хто ще в цивільному. Серед резервістів – керівники громад, електрики, археологи. У минулому році брав участь у цих зборах і в цьому році теж, тому що вважаю, що це дійсно хоч маленька та частинка, яку я можу внести особисто в захист нашої держави. І вважаю те, що військовослужбовці, які перебувають у запасі, повинні бути підготовлені для будь-яких дій. Тому саме зараз я тут. Я служив мічманом на підводній лодці. Ну, тут моря нету, так що підемо сухопутне. В повсякденному житті я археолог. Відреагував на повістку нормально, як всі патріоти. Прийшов, от, повністю зібрався, мабуть, готовий. Готовий служити. Але збори – це не зовсім служба. Ну, все-таки два тижні, мабуть, маловато, але для таких, як ми, буде досить. О 9-й годині ранку перша група резервістів вирушила до військового містечка. Перші групи військовослужбовців вже прибули до Гончарівського. Протягом двох тижнів вони проходитимуть навчальні експериментальні збори. Впродовж трьох днів до наметового містечка прибуде 3700 військовослужбовців. З 18 числа у нас безпосередньо вже розпочинається етап індивідуальний, а потім йде етап групової підготовки. Саме підготовка і вінець зборів закінчується командно-штабними і навчаннями особового складу бригади, сформованої вже безпосередньо з задіянням всіх підрозділів. Значить, основний напрямок – це практика, відпрацьовані програми, розклади занять, підготовлені керівники, дуже підготовлений великий штат посередників і підготовлені офіцери, які безпосередньо мають досвід проходження служби в АТО. Навчальні збори для резервістів розпочалися 13 червня і триватимуть до 27 числа. Вони вже стоять безпосередньо в штаті цієї бригади, і якщо буде там випад такої мобілізації, буде формування цієї бригади, вони прийдуть тільки в цю бригаду і будуть проходити службу безпосередньо на території Чернігівської області. Намети у містечку розраховані на 25 чоловік. Поруч – душові та бані. Польові ліжка армійського зразка, поролонові матраси, видається кожному спальник.
Тобто людина, я думаю, що на сьогоднішній день температуру повністю дозволяє для того, щоб вони саме на ніч або на вечір, коли наступає прохолода, і протягом дня намети піднімаються края, щоб було провітрення, відкриваються вікна. Ну, от такі умови прості для того, щоб її речі там зберігати. Безпосередні заходи протипожежного захисту, освітлення тут є. І зараз ще ми працюємо для того, щоб провести в кожну палаточку, щоб було по 3-4 розеточки для підзарядки мобільних телефонів. Опісля насичених навчань у військовослужбовців буде часний на відпочинок. Просто небо для них створило умови для переглядів кінофільмів та випусків новин. Це ГАЗ-66, ПАК-65-70. Машина предназначена походний автомобільний клуб для кіно-відеообслуговування особового складу, на який налічує до батальйону включно, можна транслювати телерадіопередачі особовому складу, проводити національно-патріотичну підготовку з особовим складом, демонструвати відео, фільми. Також для предназначається в вечірні часи перегляд новин. Дар'я Янушкевич, Василь Матвієнко. Новини на Суспільному. У Прилуках хочуть закрити 10 класи у 3 з 11 шкіл. Всі 3 знаходяться у мікрорайонах на околицях міста. І як підрахували фахівці місцевого управління освіти, не наберуть наступного навчального року необхідного мінімуму – 25 учнів. А утримувати некомплектні класи – задорого. Дефіцит державної освітньої субвенції сягає 12 мільйонів гривень. Діти та батьки проти. Ці дев'ятикласники 12-ї Прилуцької школи прийшли за свідоцтвом про базову середню освіту. Їх 18-ро в класі. Щоб перейти з 9-го до 10-го саме в цій школі, потрібно заповнити клас хоча б до 25. Інакше у вересні 10-й клас у 12-й школі можуть не відкрити. Держава потім постанови Кабміну для розрахунку освітньої субвенції прописала формулу, в якій для міст обласного значення наповненість класів говориться 25 учнів. Чітко. Ніхто не говорить, що як не буде 25, ніхто не відкриє. Але є можливість попрацювати колективом на чолі з директором школи по набору учнів 10 клас. Мене лякає те, що я не знаю других інших учнів, я не знаю вчителів, я не знаю, як вони викладають, чи буде мені там комфортно. Я живу в військовому містечку і з першого класу відвідую 12-ту школу. А переходити прямо перед самим найважливішим моментом, можна сказати, ЗНО, це дуже погано. Вони навчалися не тільки з першого класу, а ці діти йдуть із дитячого садочка. Для нас це дуже, дуже ми це сприймаємо негативно і віддамо всі свої сили, щоб наші діти закінчили навчання у рідних стінах своєї школи. Класи пропонують закрити, бо на зарплату вчителям у Прилуках бракує 12 мільйонів гривень. Міський голова пропонує директорам переманювати майбутніх десятикласників з інших шкіл. Чому дітки з військового містечка йдуть у центр? Чому дітки з Ракитного йдуть в 7-й школі усі? Чому в 5-ту школу ходять? Чому в 1-ту гімназію ходять? Так, можливо, треба ж і подумати і про рейтинг шкіл. Чому дітки йдуть у ті інші школи, йдуть такі школи, які на сьогодні знані, на сьогодні визнані, на сьогодні дають такі результати? Чому тільки думаємо про те, якби міська рада десь знайшла 12 мільйонів? А чому ви не думаєте про рейтинг школи? У перелік малокомплектних потрапили 3 прилуцькі школи – 3-я, 10-та та 12-та. Директор 10-ї школи каже, знайшов бажаючих навчатись у 10-му класі. Тепер має 26 заяв від учнів. От ви кажете наповнення, от у мене в 8-му класі 36, у 7-му 34 учні. Якщо в мене буде навіть 22 хай у 10-му класі, чому ж тоді середнє не береться? Чому тут перегружені вчителі, так вони там тоді десь трошки нагрузка на них буде менша? А чого цього не враховується? Через 2 роки буде реорганізація навчальних закладів і, як кажуть, всі крапки над «і» будуть поставлені. Але ці 2 роки треба дати можливість дітям продовжити навчання в своїй школі. Якщо 3 десяті класи закриють, це дозволить зекономити понад мільйон гривень. Це заробітна плата вчителів та персоналу, комунальні послуги. Батьки випускників вирішили просити цю суму у депутатського корпусу. Я вірю в те, що всі віднесуться з розумінням до нашої проблеми, і ми продовжимо навчання разом із нашими учнями у нашій рідній школі до 11 класу. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на Суспільному.
Нові маршрути для зеленого туризму розробляють школярі з Чернігівської та Сумської областей. Їхнє завдання – шукати, де ростуть червонокнижні рослини, де можна побачити рідкісних птахів. Далі викладачі та екскурсоводи зберуть інформацію, систематизують її для туристів і прокладуть піші маршрути. Журналісти Суспільного бачили, як це відбувається. Ісландський мох. На пісках чи на дереві росте? На пісках. А він характерний для цієї нашої місцини? Чи все ж таки зрідка можна його побачити? Він рідкісний. Рідкісний. Це він сухий чи в такому сухий вигляді росте? Ні, він живий. Але якщо його намочить, він стане такий... Більш м'який. Так, да, і він буде... Він просто так переживає періоди, коли засуха. Він полумертвий, полумертвий. А коли дощик піде, то він зеленішим стає? Чи? Ні, він стає більш оранжево-красним, я б сказала. Оранжево-червоним. Його можна помочити, він тоді буде видно, який він. А для якої місцевості він взагалі характерний? Чи це взагалі рідкісна? Він росли от в Фінляндії, наприклад, там з нього роблять всякі ліки. Часто бувають ліки, всякі креми на основі ісландського моху. Його навіть в хліб додають там, в скандинавських країнах. Це група школярів з Чернігівщини та Сумщини. Їх завдання – розробити нові туристичні маршрути. Червонокнижні види рослин – це перше, на що звертають увагу. Оце ось сюди підходимо, дивимося на неї. Молодила погононосна. Це рослина, яка занесена в Червону книгу України. Достатньо цікаво взагалі пособирати таке. Не просто посмотреть на якихось картинках, а самому походити. І все це пособирати і посмотрети. Анастасія Харькова намагається побачити рідкісного птаха. Я побачила сьогодні дуже багато різноманітних видів птахів, яких я раніше не бачила в цій місцевості. Я ніколи не чула про крачку чорну. Вона більш на таких відокремлених озерах, болотах, вона любить там гніздуватися. Якщо вона буде зайнята своїм полюванням на рибу, то вона тоді може підпустити до себе. А якщо так, то ні, вона до свого гнізда не підпускає. Все побачене діти занотовують під час відпочинку. Щось війде в опис туристичних маршрутів, щось знадобиться для навчання в школі. Діти отримують самостійні завдання, деякі з них такі трошки в ігровій формі. Завчасно ми плануємо тільки маршрут, а вже що відбувається під час нашої подорожі, багато залежить від настрою дітей, від того, що ми бачимо, тому що природа змінюється буквально щотижня. Надвечір діти повертаються в екотабір, готують для них тут таки на вогнищі. Як вам їжа на природі? Дуже смачна в цьому таборі. Знайшов багато друзів. Також тут керівники багато чого нового мені розповідають. Для ночівлі розкладають намети. А для чого ти робиш оце, обкапуєш палатку? Це робиться задля того, щоб палатка не затопила під час дощу. Екотабір «Деснянська ліга натуралістів» працюватиме ще 2 дні. Діти шукатимуть нові екологічні маршрути. Наталія Скляренко, Євген Козинець. Новини на Суспільному. 1,5 мільйона на спортивний майданчик. У Михайло-Коцюбинському Чернігівського району відкрили нове футбольне поле із штучним покриттям. Половину коштів громада отримала за державною програмою, решту виділили із місцевого бюджету. На що витратили гроші, бачили наші журналісти. Учні Михайло-Коцюбинської гімназії тестують нове футбольне поле. Дуже гарне поле, на ньому приємно грати, краще, ніж було. Раніше тут було звичайне поле, горби. Таке ж поле дає можливість проводити заняття і в дощливу погоду, тому що тут дуже гарна дренажна система зроблена. Штучне покриття не потребує такого догляду, як трава, не потрібно косити цю траву. Антитравматичне покриття також сприяє меншій кількості травм у дітей при занятті футболом. На будівництво нового спортивного майданчика пішло 1,5 мільйона гривень. Половина – це кошти об'єднаної територіальної громади, інша половина – з державного бюджету.
Їх Михайло Коцюбинський ОТГ виділили за державною програмою з будівництва футбольних полів і штучним покриттям у регіонах України. У рамках цього проєкту такий майданчик перший в області. Ми побачили в інтернеті розміщення на кшталт реклами, що держава запрошує прийняти участь всі бажаючі громади у проєкті саме безпосередньо з будівництва міні-футбольного поля. Подали заявку, і наша громада була відібрана, і ми успішно пройшли всі відбіркові ці етапи і включили нас в програму. Безпосередньо монтаж вже був півтора місяця тому, зроблено дуже короткі сроки, буквально за 3 тижні це змонтувалося прекрасне поле. Учні Михайло Коцюбинської гімназії грають у футбол із 7 років. На базі навчального закладу діє відділення дитячо-юнацької спортивної школи «Колос». Діти давно вже чекали відкриття площадки, з тих пор тижні, мабуть, 3, як її вже построїли. Они каждый день ходят, спрашивают, когда мы начнем заниматься. То есть и до этого занималось очень много детей, порядка 80, то есть это больше половины учащихся школы. Причем занимаются наравне с мальчиками и девочек очень много, причем занимаются с желанием, с интересом. Цього року у нас функционирует доросла футбольна команда. Це для нашого майбутнього, для розвитку нашої громади в напрямку спорту. Оксана Ільчук, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному. Дякую, що були з нами. Залишайтесь із Суспільним.